Ось товстенький. Ну, не знаю, видно чи ні. 5 сантиметров. Ну, от саме основне, що хотів показати. Десь. Ось. Тут видно, що щепорез раз щепнув і зупинив. Забуксував на ремнях. Ремні в мене не натягую спеціально. Хай краще забуксує на ремнях. Зараз десь далі. От від 10. Так не видно. І так не зовсім комінфо. Ну, десь отак приблизно. Блін, зараз.